Вітаю! Мене звуть Галина Саян, і вже багато років я опіковий хірург. Щодня я рятую життя дітей, які внаслідок війни чи в побуті отримали опіки чи глибокі рани. Ми робимо все можливе, іноді за межею сил. Та є багато речей, які нам не під силу змінити самостійно. Нам потрібна ваша допомога. Не маючи необхідних умов, пане випадках, ми не можемо забезпечити сучасне, комфортне, якісне лікування для пацієнтів, тому змушені відправляти їх за кордон. Ізольовані палати із правильною системою вентиляції, окремі маніпуляційні для болючих перев'язок під наркозом – це не мрія, це гостра потреба, без якої ефективне лікування просто неможливе. І вдумайтесь, на жаль, поки в Україні жодне опікове відділення не має таких умов. Жодне. І ми хочемо це змінити. Раз і назавжди. Мережа магазинів «Аврора» відгукнулася на наше прохання. Відтепер кожні 80 гривень у чеку покупця – це благодійна наліпка, які разом утворять одне велике серденько, яке помандрує у наше відновлене дитяче опікове відділення.